Святкування розпочалося із виступу народного аматорського хору «Яворина». Після цього студентки Теребовлянського коледжу продефілювали у прикрасах для шиї. Їх лемки вишивали з різнокольорових скляних намистин, розповіла викладачка цього навчального закладу Ольга Копчак. За її словами, аксесуар жінки носили лише у святкові дні. Не кожна сім'я, не кожна жінка могла собі дозволити таку прикрасу, тому що вона була дорогою, вона була як вартість однієї корови. Учасники заходу також ознайомилися із традиційним лемківським вбранням. Про народні костюми розповіла працівниця музею Валентина Рабчак. Ніде немає вишивки лише на манжетах, що це характерно для центральної Лемківщини. Ну, відповідно, окраса – це є пацюрки. Це є пацюрки, це є коралі лемківські. Загалом в музеї на сьогодні понад 3000 експонатів, розповіла директорка музею Віра Дудар. Нам дуже тяжко їх збирати. На жаль, джерело надходження у нас тільки від лемків і тих, до кого перейшли предмети побуту лемків. Зі всього світу до нас стікаються експонати. Недавно, буквально 4 місяці тому, з Америки до нас приїхала величезна колекція лемківського одягу, подарованого нашим знаним лемком-фольклористом Василем Джулою. Ініціатор створення музею лемківської культури – отець Української греко-католицької церкви Анатолій Дудар. За його словами, відкрили музей у листопаді 1996 року. На початках не було так то легко зробити той музей, організувати, бо на то були великі причини, перешкоджали нам, бо навіть гадали, а для чого, а по що то робити. Також під час святкування нагородили людей, які причетні до розвитку музею та лемківської культури. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.